До інтерактивного класу безпеки першими завітала група учнів з Миколаївської спеціальної школи номер 3. Серед них – 7-річний Кирило. Мама хлопчика каже, син залишився задоволеним та отримав нові знання про мінну безпеку. Дуже було багато емоцій, дуже цього цікавого, мультики, ігри про мінну безпеку також розповідали. І дуже багато чого можна було тут подивитись для себе, нового дізнатись. Також вдома я з ним розмовляю, розповідаю, що це небезпечно, як потрібно захищатись і щоб цього не сталося. Але сьогодні також навіть для себе я дізналась нового. Навчає дітей провідний інспектор відділу організації пожежно-профілактичної роботи та заходів цивільного захисту Миколаївського районного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Олена Возняк. На сьогодні найактуальнішою темою занять у нас є мінна безпека. Ми наголошуємо діткам на правилах поводження при виявленні вибухонебезпечних предметів, показуємо, як вони виглядають, якого кольору, форми можуть бути, де вони найчастіше знаходяться і що потрібно робити, алгоритм дій при виявленні вибухонебезпечних предметів. Інтерактивний клас безпеки впроваджується за ініціативи Всеукраїнської громадської організації та фінансової підтримки міжнародних партнерів. Про це розповів голова ГО Артем Вощеленко. Для того, щоб довести інформацію про всі можливі ризики, про те, як реагувати, яким чином поводити себе в цей непростий час для миколаївської малечі, для цього, відповідно, ми і розпрацювали цей проєкт. Проєкт став можливим завдяки нашій співпраці з головним управлінням ДСНС Миколаївської області. Ну і ключове – це фінансування від програми розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні та уряду Данії. Олена зазначила, інтерактивний клас оснащений інтерактивною дошкою та підлогою і набором VR-окулярів. Починаючи з 22-го року, з початку повномасштабного вторгнення, ми намагаємось реалізовувати проекти по Миколаївській області створення класів безпеки. Наразі в нас всього налічується близько 50 таких класів, але цей клас, який ми сьогодні відкрили, він є один такий інтерактивний, він є інноваційний. Олександр Усавський говорить, організація занять планується у співпраці з навчальними закладами. Програма розрахована на дітей від 6 до 14 років. Катерина Шелест, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.